Російська армія вже кілька місяців переважно лише відступає в Україні. Успіхів на фронті в російському телевізорі давно немає. Замість них – перемоги над українськими електростанціями та водогонами. А росіяни щиро радіють побутовим проблемам українців. І цю радість прикривають вигаданою воєнною доцільністю. Вітання! Я Микола Балабан. А це «Справді» – влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ми розкажемо вам, як росіяни виправдовують воєнні злочини, якими знищують нашу цивільну інфраструктуру. Але спершу підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Росіяни вперше масово вдарили по українській енергосистемі 10 жовтня. Путін тоді назвав це відповіддю, реакцією на підрив Кримського мосту та спробу підриву Турецького потоку. В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов, ответы со стороны России будут жесткими. Подібну позу Путін зайняв і після атаки дронів на базу в Севастополі. Мовляв, росіяни лише мстяться за напад на неї. Части так и есть. Но это не все, что мы могли бы сделать. Втім, все це, звісно, кадебійська брехня. Вимагати ударів по українській цивільній інфраструктурі пропагандисти почали давно. Першими обстріляли енергооб'єкти Харкова ще у вересні. Це стало реакцією на відступ росіян на Харківщині. Пропагандистка Симонян сказала, що йдучи, вони гасять світло, а так звані воєнкори почали обґрунтовувати військову доцільність того, що харків'яни кілька годин посиділи без електрики. Рад ударам по энергетической инфраструктуре киевского режима, потому что это важно для победы. У вересні і жовтні росіяни в ефірах ток-шоу просували ту саму тезу. Перемогти Україну можна лише ударами по цивільних об'єктах. Ну, в любом варианте надо работать по критически важным объектам. И не просто спонтанно, там, давайте сегодня сюда ударим, а завтра сюда ударим. Нет. Нужна четко проработанная операция. Месяц долбим. Вот у нас как раз 2 месяца есть. За 2 месяца мы можем полностью с Украиной тему закрыть. И с промышленностью, и с жизнедеятельностью, со всеми остальными вопросами. Ось такий план на 2 місяці анонсували за кілька днів до вибуху на Кримському мосту. Тобто уже давно їх ціллю стала не армія, а цивільні. А історії про помсту за Кримський міст чи Севастополь – побрехеньки для російських телеглядачів. Так само, як і лицемірне співчуття Скабєєвої. Секунду, буквально про мирных надо ритуально сказать. Мы, разумеется, не злорадствуем, нам всех жалко, мы всех любим, но нас до этого довели. Російський депутат Петр Толстой назвав мрію Кремля та ціль ударів – вколотіть Україну в 18 століття, тобто до рівня Росії, адже її суспільство з тих часів не надто змінилося. Його колеги з Держдуми назвали конкретніші задачі знищення енергосистеми. Гадаєте, завадити Збройним силам України перевозити вантажі залізницею? Ні. Колишні генерали російської армії мають інший задум. Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, извиняюсь за выражение, с явной угрозой эпидемии. Звучить дико, навіть як для росіян. І тут для виправдання війни з водогонами вони називають їх інфраструктурою війни. Это удары по абсолютной военной инфраструктуре войны. Сейчас каждый водопровод на Украине работает не на мирных жителей. Але не лише про епідемії у Києві мріють божевільні в російських телестудіях. Розмовляючі голови на центральних каналах Росії прямо говорять, що ракетними ударами хочуть змусити українців тікати з своїх домівок. Іншими словами, це ще один інструмент для депортації мирного населення. Надо подловить момент и вызвать действительно этот миграционный кризис для Европы, новый наплыв Украины, новый наплыв украинцев. Делать ли это вот сейчас или пару месяцев спустя, там под Новый год, может быть, после Нового года, я бы думаю, что гораздо выгоднее это делать, конечно, уже в новом году. Російські пропагандисти хочуть впарити ще одну думку. Тільки так можна схилити українців до перемови. Может быть, все-таки вот подобного рода, как говорят эксперты, да, вот подобного рода, допустим, атаки массированные должны быть регулярными, практически системными, а не так там раз в полгода. И тогда ситуация поменяется, и тут же появится желание проводить переговоры. Але росіяни не врахували головного. Українців так просто не скорити. Що зруйноване, відновлюється. А замість втрачених генерацій приходить імпорт енергії з Заходу. Такі реалії змусили навіть Дмитра Медведєва прокинутися і вийти в ефір.
Путь к стабильности энергоснабжения иной. Надо признать правомерность требований России в рамках СВО и ее результаты, отраженные в нашей Конституции. И тогда со светом наладится. По суті, Медведєв озвучив терористичний ультиматум. Мовляв, виконуйте вимоги РФ, а не то ми продовжимо бити по цивільній інфраструктурі. Але Україна і цивілізований світ з терористами переговорів не веде і тим паче не планує виконувати їхніх вимог. Дії Росії викликають зворотній ефект. Замість страху – лють. Замість тиску на Україну світ дає нові системи протиповітряної оборони. Німецькі Айріс-Т, американські, норвезькі Насамс, Хаук та Аспайт від Іспанії. І те, що Україну не зламати, починають розуміти в пропагандистських студіях. Ейфорія перших ударів розчиняється. Дорогие коллеги, вам удалось испортить день десяткам миллионов наших граждан, которые все утро радовались, что наконец-то вы совокупно доказали, что все это фигня, бесполезно. И ничего Если завтра это не продолжится, ничего не то изменилось. Я что, соврал? Сказать? Нет, вы сбили ту волну радости и удовлетворения, которую у многих, я с утра видел, которая у многих была. Ті ж з росіян, хто хоч трохи розуміє українців, сумніваються, що удари по інфраструктурі зламають опір. Ждать от населения Украины сдачи и требования к своему правительству сдачи своих позиций из-за того, что они там сало на свечке жарят, бессмысленно. Это бывший советский народ. Оставим в стороне географические вещи. Пережил Ленинградскую блокаду. Они исполнены ненависти. Для них это Отечественная война. То есть как нас не сломаешь вот подобными методами, значит, так и их не сломаешь. Я правильно вас понимаю? Нет, их не сломать. Понятно. А коли щось не спрацьовує, Путін завжди пояснює – так і було задумано. Не вдалося змусити українців здатися після перших ударів по енергосистемі, а організувати нові все складніше? Що ж, такої задачі, значить, і не стояло. Сейчас нет необходимости массированных ударов. Сейчас другие задачи стоят. Отож, Росія прямо визнала, знищення цивільної інфраструктури – це наразі її головна стратегія війни проти України. Росіяни не соромляться зізнаватися у намірах здійснити воєнні злочини, організовувати епідемії та депортації. Вони традиційно звинувачують жертву своїх злочинів у тому, що її спровокували на нелюдську жорстокість. Росіяни давно це спланували, і дії Сил оборони України в Криму тут ні до чого. Напевно, вони розраховують на безкарність. Але світ все чує і нічого не забуде. Українці вистоять і переможуть, а кожного, хто в телестудіях пропагував руйнацію наших міст, притягнуть до відповідальності. Одного дня це буде справді. Як українці можуть наблизити цей день? Зберігаємо спокій і розсудливість. Реагуймо лише на офіційну інформацію щодо обстрілів та руйнувань. Ощадливо витрачаємо електроенергію. Ну і, звісно ж, підтримуємо наші Збройні Сили України.